Українці з оптимізмом дивляться в майбутнє. Це вперше з 2004 року, кажуть соціологи. Дослідження провели Фонд демократичні ініціативи і Київський міжнародний інститут соціології. Опитали понад 2000 респондентів у різних куточках держави. Вперше за роки незалежності половина вважає, що події в Україні розвиваються у правильному напрямку. 48% переконані, що наша держава здатна подолати проблеми і труднощі. Водночас понад половина оцінює ситуацію в Україні як напружену. Для абсолютної більшості громадян 68% День Незалежності – це державне свято. Для 23% – вихідний день. І лише 4% опитаних українців вважають це свято історичною помилкою. Загалом вже понад 80% вірять у краще майбутнє України. Головна особливість цього опитування – це надзвичайно оптимістичний настрій населення зараз. Коли люди очікують змін, очікують оновлення, вони довіряють як ніколи, як президенту, так і новообраній Верховній Раді. Також за опитуванням 89% українців і нині б підтримали референдум про незалежність. Такий високий показник був лише 91-го, коли, власне, відбулося волевиявлення. Що ж до міжнародної політики, то цього року за вступ до НАТО 41% опитаних. Це на 5% менше, ніж торік. Експерти ж відзначають, що з обранням нового президента в Україні послабшила євроінтеграційна політика та рух у бік Північно-Атлантичного альянсу. І радять новій владі посилити роботу у цих напрямках. Якщо у нашого нового керівництва, яке так повірив український народ, буде політична воля, шанси на те, що Україна рухнеться серйозно вперед, є. Якщо такої політичної волі не буде, ми будемо ходити знову по тому самому колу.